До 50 років за ґратами загрожує королеві краси з Мексики. 25-річну Лауру Ромеро звинувачують у викраданні людей. За словами поліції, дівчина належала до кримінального угруповання із 8 осіб. Їх усіх заарештували, і вони чекають на суд. Свій титул міс штату Оахака Ромеро здобула 2018-го, а торік стала королевою кави за підсумками латиноамериканського змагання. Дівчина заявляла, що виступає проти насильства, зокрема, щодо жінок.